Тернополянка Оксана Іконяк – багатодітна мама. Вона виховує трьох синів. Тимофій – школяр, Тимурові виповнилося 5 років, а найменшому Тихомиру – 9 місяців. Удень жінка працює та доглядає дітей, а вечорами займається волонтерськими справами. Розповідає, з чого все почалося. Коли почалася війна, я на даний момент була тоді в селі, і дівчата плели сітки, зібрала речі, які я мала, відповідного кольору, бо не будь-яка тканина підходить, і занесла туди їм. Але я покинула село, виїхала в Тернопіль і шукала тут себе. Я буквально на другий день прочитала оголошення, що потрібна допомога адміністраторам в прихисток для приймання біженців. В наші обов'язки входило посилення біженців, але не тільки. Тобто, якщо в нас не було вільного номера, ми телефонували на інші прихистки, ми шукали їм місце. Зараз жінка шиє подушки для переселенців. Швейну міні-майстерню облаштувала на кухні в квартирі, яку винаймає її сім'я. Таких заготовок для подушок я можу пошити в день 40-30, тобто в залежності від потреби, від мого вільного часу. Я займаюся більше це вечором, коли якраз починається комендантська година, коли виключається світло. Ми заклеїмо, і наше світло нікому не мішає. Поки мама шиє, її підтримують старші сини Тимофій та Тимур. Щоб мамі не було скучно, ми розказуємо їй вірші. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра. Мені 13 минало, я пасягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, невначе Бога. Восьмирічний Тимофій також допомагає мамі розвозити допомогу. Сьогодні вони привезли подушки для переселенців, які тимчасово проживають в одному з навчальних закладів міста. Вот это мне нравится. Она красивая. Я теж таку хочу, я такого не видела. Для дітей привезли також іграшки, солодощі та розмальовки. Директор школи Руслан Забродський розповідає, впродовж майже 2 тижнів дали притулок понад 200 переселенців. Це люди з Київської, Харківської, Херсонської та Донецької областей. Ми облаштували ось такі класи за допомогою. Волонтери нам поприносили і матраси, і подушки, і ковдри, і постіль. Тобто ми створили такі умови, щоб максимально було людям комфортно. Наталія Пономарчук приїхала до Тернополя з Харкова. Ми 10 днів були в метро під пострілами, і бомби летіли. Там дуже холодно, на полу ми, на цементі спали. Тут дуже хорошо. Маємо матраси, подушки, полотенця. Оксана Іконяк розповідає, окрім того, що їй замовляють у притулках для переселенців, завжди бере з собою й інші речі, які можуть знадобитися людям. Я почала возити це після того, як зустрілася з жінкою, яка виїхала з бомбосховища. Вона сказала, що вона дуже довгий час була в підвалі, в одній тій самій кофточці, в одних тих самих штанах. І тому я на випадок такого маю якийсь одяг. Є штани, є також для піжамки, вони ж приходять сюди спати, є халатики теплі, всі дитячі речі. Тимофійчик зі свого гардеробу виділив також кофточки, футболочки. Для жінок, які приїжджають, вони ж завжди жінки жінками залишаються, їм потрібно навіть такі засоби. Завершивши справи у школі, волонтерка везе заготовки для подушок у майстерню тернопільської дизайнерки Оксани Відяшової, яка започаткувала цю справу. Кожен раз 30-40 ось таких заготовок Оксанка мені приносить. Мені залишається лише наповнити і зішити. Ось тут і подушка готова. Це дуже прискорює, скажімо так, роботу. Так як я, наприклад, сама особисто можу відшивати 40 подушок, то за допомогою Оксани я можу 80 подушок легко можна відшити. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.